Гроші за пробне ЗНО, яке через карантин проводиться онлайн, таки повернуть. Механізм повернення коштів вже розроблений Міністерством фінансів. Вони будуть переказані на рахунки регіональних відділень Українського центру оцінювання якості освіти. Абітурієнтам або їхнім батькам треба буде звернутися до відділень центру із заявою, вказавши реквізити рахунку, на який вони хочуть отримати гроші. Попри те, що майже 85% суми, сплаченої за пробне тестування, було витрачено на друкування тестових завдань, уряд вирішив повернути кошти в повному обсязі. Йдеться про понад 50 мільйонів гривень.